Одна людина загинула, поранені та пошкоджені житлові будинки від уламків. Такі новини сьогодні зранку отримали українці після нічної атаки шахедами по мирному Києву. Вже за мить розкажемо всі подробиці. Отже, сьогодні вночі Росія атакувала українську столицю іранськими дронами. Мер Києва Кличко повідомив про одного загиблого. Але все давайте по порядку. Близько півночі по Україні пролунала повітряна тривога. Епіцентром атаки став Київ. Інші області та регіони України також опинились під загрозою. Вже за кілька годин почали з'являтися повідомлення про падіння уламків. Місцева влада повідомила, що потрапляння сталося в кількох районах міста. За попередньою інформацією від СНС, падіння уламків зафіксовано у 4 районах столиці, а саме у Солом'янському, Шевченківському, Подільському та Дарницькому районах. За однією адресою рятувальники ліквідували пожежу на балконі 5-го поверху 16-поверхового житлового будинку. Внаслідок пошкоджень було травмовано 2 людей. Крім того, за цією ж адресою було врятовано та виведено на безпечну відстань 1 людину. За іншою адресою, у 20-поверховому житловому будинку на рівні верхніх поверхів сталося пошкодження фасаду. Внаслідок цього постраждали 2 людини, яких з осколковими пораненнями було госпіталізовано до медичного закладу. Ще за однією адресою сталося загоряння в одноповерхівій недіючій будівлі. Окрім того, рятувальники ліквідували пожежу, яка зайнялася на зеленій зоні прибудинкової території. Під час гасіння пожежі в одному з будинків, на жаль, рятувальники виявили тіло одного загиблого. Про це телеграм-каналі написав Кличко. Далі цитую. У Подільському районі під час гасіння загоряння в багатоквартирному житловому будинку виявили тіло загиблого. Кінець цитати. Втім, на ранок СНС повідомили, що дана пожежа не має відношення до нічної атаки і сталася через побутові причини. Загибель людини, відповідно, також. А от через нічну атаку повідомляється про 2 травмованих в Дарницькому районі – дівчина 19 років та чоловік 23 роки. В Шевченківському районі під час ліквідації наслідків надзвичайників врятували 1 людину. Втім, варто зазначити, що наші оборонці неба знищили всі ворожі цілі. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Далі цитую. У ніч на 13 липня російські окупанти атакували Україну 20 ударними безпілотниками. В результаті бойової роботи усі 20 ударних дронів знищено, переважно на Київщині. Також на різних напрямках знищено 2 крилаті ракети «Калібр». Кінець цитати. Зазначимо, що Київ третій день поспіль зазнає нічної атаки дронів. Голова міської військової адміністрації Сергій Попко раніше повідомив, що БПЛА заходили на столицю за різними напрямами. За його словами, саме над Києвом силами та засобами ППО у повітряному просторі було виявлено та знищено близько 10 ворожих цілей. Тож, Росія не вгамовується тероризувати мирне населення, а наші захисники не припиняють боронити нашу землю і небо. Приносимо щирі співчуття родині загиблого та постраждалих і віримо в нашу перемогу. Друзі, цікаво, чекаю ваші коментарі, чи слідкуєте ви за повітряною тривогою, чи йдете в укриття вночі, тому що насправді дуже важливо, і ми розуміємо, що багато хто сьогодні нехтує цим, тому що, на жаль, звикли.